Сьогодні вперше за останні 6 років «Укрзалізниця» здала в експлуатацію електрифіковану ділянку. Маршрут нової ділянки – потоки Золотишине. Такий вибір інвестиційно, економічно та екологічно обґрунтований, вважає Володимир Кістіон, віце-прем'єр-міністр України. На сьогоднішній день ми попереду вже і Польщі, і Румунії. І я ще раз хотів би сказати, що завдання протягом 2 років – довести обсяг електрифікованих дільниць не менше до 55%. А це дасть можливість суттєво підвищити потенціал нашої держави в плані перевезень коридором північ, південь, захід, схід. Здійснили проєкт в рекордні терміни – за 2 місяці. За цей час змонтували майже 14 кілометрів контактного проводу, підвісили 16 несучого тросу, відрегулювали 7,25 кілометрів контактної мережі, облаштували 168 спеціальних підземних переходів. Загалом проєкт «Потоки Золотишина» обійшовся у майже 204 мільйони гривень. Це не остання електрифікація, яку ми плануємо зробити за наступні декілька років. Вже до кінця цього, в початку наступного року, ми розпочнемо великий проєкт по електрифікації напрямку Долинський Миколаїв-Колосівка, що буде однією з найбільших електрифікацій в історії Незалежної України. Обласна державна адміністрація теж посприяла проєкту, зокрема допомогла в мінімальні терміни оформити земельну ділянку. Ми розглянули можливість, якщо є сьогодні вже в нас інфраструктура, найближчим часом запустити і пасажирське сполучення. Щоб кожен мешканець Горішні Плавні чи міста Кременчук мог сісти в електричку і доїхати за короткий час з одного місця в друге. Відвідав захід і нещодавно призначений головою наглядової ради публічного акціонерного товариства «Укрзалізниця» Шевкія Джунер. Україна давно потребує розвитку інфраструктури, а такий проект стане вигідним як для неї, так і для бізнесу. Ми розуміємо, що це великий внесок в економіку України і мобільність українських людей. Але також наша компанія є бізнесом. То ми маємо сприяти розвитку економіки і вносити нові інвестиції в економіку України. Станція «Золотишине» – це близько 500 напіввагонів за добу, тобто 35 тисяч тонн вантажу. В місяць – майже 1 мільйон. Електрифікація максимально швидко та з мінімальними витратами наблизить український імпорт до покупця. Анна Іващенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.